Слава Україні! Розпочалась 446-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сьогодні вночі вчергове російські терористи атакували Україну ударними дронами камікадзе «Шахет». Під час нічної атаки ворога знищено 4 дрони типу «Шахет». Протягом минулої доби противник завдав 11 ракетних ударів, зокрема по містах Харків, Костянтинівка та селищу Золочів. Крім того, завдав 41 авіаційного удару та здійснив 74 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось 46 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування ворожих наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Гірськ, Леонівка, Попівка Чернігівської області, Волфине, Садки, Могриця Сумської області, а також Олександрівка і Стариця на Харківщині. На Куп'янському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Синьківки. Завдали авіаційних ударів в районах населених пунктів Вільшана та Кислівка. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Тополі, Красне Перше, Фигулівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кіндрашівка та Баївка Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Ямпіль, Діброва, Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка Луганської області, Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне та Берестове Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Григорівка, Богданівка та Притечине. Завдав авіаційних ударів біля Іванівського та Ступочок. Від ворожих обстрілів постраждали Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Червоне, Костянтинівка, Дружба, Північне, Торецьк, Шуми Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Новокалинового та Авдіївки, здійснив обстріли населених пунктів Степове, Ласточкине, Авдіївка, Тоненьке, Нетайлове, Первомайське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив, здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Новоукраїнка та Пречистівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Кізомис та Станіслав Херсонської області. Поміж тим, здійснив обстріли близько 40 населених пунктів. Це, зокрема, Времівка, Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Малатокмачка та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Золота Балка, Веселе, Львове, Антонівка, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. Противник і надалі намагається поповнювати втрати в живій силі за рахунок примусової мобілізації на тимчасово захоплених територіях України. Так, у низці населених пунктів Херсонської області відзначаються факти насильницького затримання чоловіків, які раніше відмовились від українського громадянства на користь російського. Після затримання в ході першої установчої бесіди окупанти вимагають від таких громадян неправомірну грошову винагороду за відстрочку від мобілізації. Осіб, які відмовляються від сплати хабаря або не мають необхідної суми коштів, окупанти відправляють до польових таборів для проходження прискореного курсу загальновійськової підготовки. Після цього вказані особи потрапляють до населених пунктів, що межують з лінією бойового зіткнення.
Авіація Сил оборони України за добу завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також нашими захисниками збито два ворожих розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10» та знищено БПЛА «Суперкем». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, 6 районів зосередження живої сили, 4 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та ще 7 важливих цілей противника. Загалом наші захисники ліквідували 580 російських окупантів, знищили 3 танки, 11 бойових броньованих машин, 21 артилерійську систему, 2 засоби ППО, 24 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 16 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!